У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Сергій Пишненко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про ситуацію з пожежами на Миколаївщині. Зупинимося, зокрема, на складнощах гасіння пожеж в екосистемах. А також розкажемо про роботу місцевих підрозділів пожежної охорони в громадах. Більше про все почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні четвер, 1 серпня, і це 890 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Постійні обстріли території Миколаївщини російськими військами спричиняють руйнування та пожежі, у тому числі на відкритій місцевості. Ускладнює ситуацію з пожежами в екосистемах і спекотна погода, з якими труднощами стикаються вогнеборці, виїжджаючи на гасіння пожеж на відкритих територіях, та наскільки ефективними є місцеві підрозділи пожежної охорони в громадах. Про це будемо говорити з нашим експертом. З нами на зв'язку помічник начальника головного управління ДСНС у Миколаївській області з питань функціонування місцевої пожежної охорони та добровільної пожежної охорони Віталій Люшенко. Розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, яким видався липень? Дуже спекотна була погода, всі температурні рекорди були побиті, і за кількістю пожеж, мабуть, теж були рекордні показники. Да, ну, дивіться, повністю з вами згоден, тому що аномальна спека, вона дала про себе знати. Я вам скажу так, трошечки, мабуть, буде правильно дати вообще загальну статистику по пожежам, щоб було, як то кажуть, з чим порівнювати, щоб наші слухачі розуміли, наскільки у нас на сьогоднішній день серйозно обстоїть проблема, скажімо так, пожеж в екосистемах і взагалі в зв'язку з аномальними температурами. Тож на початку року у нас на території України, взагалі в державі, виникло 54846 пожеж, внаслідок яких, на жаль, у нас загинуло 795 осіб, в тому числі 19 дітей. Це статистика по Україні. На відкритих територіях та в природних екосистемах виникло більше як 28,5 тисяч пожеж, що складає на сьогоднішній день 54% від загальної кількості в Україні. Тобто ви розумієте, да, що є у нас пожежі там на транспорті, на об'єктах, десь там в житловому секторі, і є екосистеми. Понятно і зрозуміло це всім нашим слухачам і всім нам, що ми знаходимося в Миколаївському регіоні в такій, скажімо, більш степовій зоні, да, і тому у нас більше, звісно, пожеж виникає, бачите, 54% безпосередньо в екосистемах. Це у нас посадки, на жаль, поля, відкрита територія, якісь там сухостоючі, гарники, нерідко це і випалювання стерні, яке приводить потім до плачевних наслідків. Ну, це якраз зараз після закінчення жнив, так? Попри всі заборони, все-таки стерню палять. Так, на жаль, так, є такі факти. Дивіться, з початку року на території тільки Миколаївської області зареєстровано 2269 пожеж. Це проти тих, що в минулому році було 1445. Спостерігається збільшення на 57%. Це дуже великий ріст. З минулим роком, так, да, це почти на 57% у нас більше пожеж, ніж було минулого року. Хоча теж військові дії, там і прильоти, і військова агресія, ніхто її не відміняв. Да. Но внаслідок пожеж у нас на сьогоднішній день загинуло 22 особи. Це проти 34, які були. Тобто трошечки менше по загибелі, але... Це хоч добре, да, що не гинуть люди, да, ну, менше так, гинуть люди. Ну так. Матеріальні збитки на сьогоднішній день складають понад 45 мільйонів гривень. На пожежах врятовано 22 особи, і матеріальних цінностей врятовано на суму понад 48 мільйонів гривень. Тобто 45 мільйонів у нас збитків, і 48 у нас врятовано. Тобто те, що ви, майно, яке врятували наші пожежники, тобто принесли, скажімо так, безпосередньо користь в плані економії коштів для нашої держави, для наших громад і таке інше, для наших громадян. Значить, протягом травня і липня, от ці місяці, да, точно, які спостерігалася суха і спекотна погода, що призвело до встановлення у нас п'ятого рівня пожежної небезпеки і значного збільшення кількості пожеж у природних екосистемах. І так, на 31 липня у нас зареєстровано 1636 пожеж.
За три місяці практично, так? Да. От у нас з початку року, на сьогоднішній день, у нас такий показник, що становить 72% від загальної кількості пожеж по області. Тобто з усіх пожеж, що трапилися в області, це 72% припало якраз на пожежу в природних екосистемах. Туди війшло все те, що я раніше перечислив, я кажу, що і сухостої, і стерня, і поля, і посадки, і все інше. Значить, від загальної кількості пожеж по області у нас, дивіться, ну, це 72%. Порівнянні з минулим роком було у нас близько 830 пожеж, і збільшення у нас виходить аж на 97%. Тобто в цьому плані, коротше, у нас явно видно рост. Да. А як ви думаєте, посприяла саме спекотна погода чи інші фактори? Так, дивіться, я думаю, що посприяла і спекотна погода, по-перше, і аномально високі температури, які у нас безпосередньо були в цих місяцях. І крім того, ніхто ж не відміняв військову агресію, на жаль, тому якщо раніше можна було десь робити якісь поправки на це, то тут, крім того, що й додавалась спекотна погода. Самий основний фактор, який впливає на зріст пожеж, це, звісно, чоловічий фактор, людський фактор, показник нашої недбалості, наших людей, халатності, відношення до своїх просто прямих громадянських обов'язків, і своєї свідомості. Це, звісно, все дало нам такі показники. Лише в липні місяці на відкритій території в природних екосистемах у нас зареєстровано 938 пожежі. Загальною площаю понад 1400 гектар. І спочатку тільки цього тижня, щоб ви розуміли показники, у нас зареєстровано 69 пожеж в екосистемах загальною площею більше 82 гектар. Це дуже серйозні, скажімо, такі цифри, на які слід звертати увагу. Ну звідки такі страшні цифри, якщо вже так говорити, да? Ну і чому так от воно відбувається, чому пожежі досягають у нас таких розмірів і приймають таких масштабів? Ну, статистика показує нам на те, що з моменту надходження повідомлення про пожежу підрозділу державної пожежної охорони за викликом вони прибувають на місці у міській місцевості, це порядком протягом 15-20 хвилин. А в сільській місцевості час слідування до місця виклику іноді значно довший. Віддаленість населених пунктів від місць дислокації державно-пожежно-рятувальних підрозділів. Тривалий час слідування до місця пожежі за майже відсутності доріг, всі ми знаємо ці проблеми, надає пожежам можливості набути піку свого розвитку, що спричиняє безпосередньо нанесення значних матеріальних збитків. Ну і важче гасити, звичайно, коли вже пожежа в розпалі. Тому дуже велику роль у забезпеченні пожежної безпеки громад. Ну, бо громади – це наші села, наші поля, і там, де це у нас є зріст пожеж безпосередньо в екосистемах, це все ми розуміємо, що територіальні громади. Тому саму дуже велику роль у забезпеченні пожежної безпеки наших громад, допомоги підрозділам нашим, відіграють місцеві пожежно-рятувальні підрозділи. На сьогоднішній день їх в області у нас створено 41, з яких 34 у нас підрозділів місцевої пожежної охорони, і 7 пожежних підрозділів добровільної пожежної охорони. А чим вони відрізняються? Дивіться, місцева пожежна охорона створюється в громадах за рахунок і утримується за рахунок місцевого бюджету. Тобто їх бере на утримання громада безпосередньо і створює на базі своїх комунальних підприємств. А добровольці – це добровольці. Тобто це на добровільних засадах. Це створюється якийсь невеличкий підрозділ. Ініціатором, звісно, виступає громада, але люди, які там працюють, вони працюють, скажімо так, безкоштовно за власними побажаннями, скажімо так, на добровільних засадах. Тобто вони отримують зарплатню, наприклад, за основним місцем своєї роботи. Тобто десь там на фермерському господарстві, на якому працюють, вони там отримують зарплатню на тих посадах, на яких знаходяться. Але якщо трапляється пожежа, то вони пригають в пожежний автомобіль і поїхали гасити там ті поля, стерню або там посадки, або відкрити територію. Тобто, але в громаді пожежний автомобіль наявний, так, для цієї добровільної Для добровільної пожежної охорони наявний, але не завжди. Це може бути і пристосована техніка.
Тобто, наприклад, якийсь трактор з бочкою, або якась водовозка пристосована, якийсь там старенький газончик, або навіть до того, що якийсь там просто причеп з мотопомпою, з якимось там шансовим інструментом, з хлопушками, там, вогнегасниками, лопатами, чіпляються до легкового автомобіля якогось і виїжджають такими от зусиллями і намагаються першу допомогу гасінню цих пожеж надати. Тому от спочатку у нас року, наприклад, на сьогоднішній день от місцеві пожежні підрозділи, вони теж відіграють дуже, ну, скажімо, таку немаловажну роль в участі в цьому гасінні. Тому що на сьогоднішній день, от з початку року, 370 пожеж було якраз от залучення і погашено якраз підрозділами, за участю підрозділів наших от місцевих оцих от добровільних і наших команд. Тобто все-таки це інструмент ефективний. Ну а вже ж. Динаміка зростання таких кількості пожеж, ми бачимо, да, яка вона, що з кожним місяцем їх становиться все більше. Так, наприклад, от з січня по травень залучення наших підрозділів склало всього 78 разів. Да, ми бачимо, що це по травень ще було такий у нас неспекотний період. Вже за червень місяць ми вже залучали підрозділи місцевої пожежної охорони більше 80 разів. А на сьогоднішній ось за липень, ви кажете, яке зростання, да, чи воно повлияло? Звісно, повлияло. За липень тільки ми залучали місцевих пожежних підрозділів 211 раз. Тобто, якщо ми бачимо, да, що з січня по травень було 78, то тільки за липень місяць було 211. То ми бачимо, яка кількість пожеж іде і яку дійсно важливу роль відіграють наші підрозділи місцевої добровільної пожежної охорони в нашому регіоні, в наших громадах. Тому можна впевнено от сказати, що створення нових підрозділів МПО, ДПО є прямою запорукою забезпечення безпеки мешканців та матеріальних цінностей громад. Тобто громади мають бути зацікавлені в тому, щоб такі місцеві загони створювати. Да, і розумієте, треба ще, ну, слід зазначити, що частина території Миколаївського і Баштанського району ще й досі є замінованими. І що в свою чергу ускладнює та робить більш небезпечним гасіння пожеж в екосистемах нашими вогнеборцями. Тому мені хотілося б, ну, вкотре звернутися до нашого населення, до водіїв, щоб вони були обачні і обережні і пам'ятали, що кинутий на узбіччя недопалок, да, або звичайне спалення якогось там сміття на подвір'ї в посушливу і вітряну погоду, вони, на жаль, приводять до трагічних наслідків і великих матеріальних. Тому ще раз нагадую, будьте обачні, обережні і дотримуйтесь тому правил пожежної безпеки, особливо цей посушливий період. І не забувайте, що це не просто гасіння пожеж, а деінколи в деяких районах це пов'язано з великим ризиком замінованої території, яка теж, на жаль, горить, і нашим вогнеборцям доводиться тут іти і все ж таки і гасити, хоча території заміновані і бувають випадки, що детонують ті боєприпаси, які там що десь є з тих же посадках, в тій траві. Угу. А були такі випадки, так, що при гасінні детонували боєприпаси? Це таке трапляється періодично, тому наші хлопці, які вже займаються, особливо в тих громадах, де вони знають, що у них заміновані території, то вони обережно до цього ставляться, ризикуючи своїм життям не тільки, що вони лізуть в вогонь наш, і гасять території на відкритих територіях, ті, що заміновані. Потвійний ризик, і, ну, треба на це звертати увагу і, скажімо так, не тільки що там з повагою, ну і дуже з таким, скажімо, обачним, да, ставленням ставитись до цього, бути обережним, тому що це ж залежить не від наших хлопців, це залежить від населення, яке от якась там щіночка рішила спалити сміття в себе на подвір'ї, да, потім ми маємо наслідки, що від того сміття пішло в сухостой, бо люди в себе на городах той сухостой не прибирають, і потім маємо випадки, що можуть згорати там чуть ли не пів вулиці, десь там якісь люди будівлі, якісь там кормяки, або ще щось, зачепило десь посадку, пішло десь там на поле або звідти, в залежності від того, в яку сторону подув вітер, а ви ж бачите, що така погода, що вітер сьогодні туди дує, через 5 хвилин він може розвернутися і бути вже в іншому напрямку. Тобто все-таки безпечність, нерозуміння наслідків, люди не розуміють, які можуть бути наслідки. Я сказав би так, це більше халатне ставлення самих людей до тих моментів. Вони просто почомусь, от у нас люди, знаєте, на жаль, привикли, що от, ну, є пожежники, приїдуть, погасять, що тут такого. Ну, якби то й телефонують, ой, в мене там загорілось, приїдьте. А ніхто не розуміє, що в сільській місцевості, це, по-перше, ну, я ж, як вже казав, це великий час
поки підрозділ прибуде. Знову ж таки, зневоднені райони, в тому плані, що немає можливості десь дозабрати воду, поповнити запаси. Да? І коли машина навіть приїхала там за 40-50, а то й більше кілометрів, насити чийсь там сарай, чи якесь житло, чи якусь просто там десь в Тернівку около забора, то цистерни води, яку вона вивозить, вона ж не безрозмірна, ви розумієте, і люди повинні це розуміти, а багато хто цього не розуміє. Потім ми іноді чуємо від населення, що ось пожежники приїхали без води, там подали ствол, там за 5 хвилин вже вода в них закінчилась, значить цистерна була пуста. Та ні, просто розход зі ствола составляє, грубо говоря, такий розход, що от цистерни 2,5 тонни, яка вивозить, її вистачає на 5 хвилин гасіння. І якщо немає можливості десь там близько поповнити запас води, тобто в межах міста, так, це є в нас внутрішні пожежні гідранти, де машина приїхала, стала, і в неї є постійна підпітка водою, і вона може гасити там і час, і 2 години, там, да, без проблем. А тут постійно потрібен підвоз води, тому в цьому дуже є от запорука того, що є в нас місцеві пожежні охорони і підрозділи, які забезпечують і гасіння, і можуть залучатися як додаткові сили для наших підрозділів для гасіння, для підвозу води. Тому і фермерські господарства повинні теж бути, як то кажуть, напоготові, в них повинна бути запас води, і в цьому вони теж нам дуже допомагають, тому що часто доводиться від керівників громад. Чула від керівників громад, що саме ось із відключенням світла не встигали накачувати необхідну кількість води в громадах, тому тут були проблеми. І такі були проблеми, так, тому що якщо не робить, немає світла, немає електрики, не працюють насоси в селах населених пунктів, то навіть ті башні Рожновського, які там вони напірні, да, десь там на сільських таках, там чи десь там на громадах, десь вони там стоять на вулицях, то це основний істочник поповнення на нашої води для наших цистерн, для наших вогнеборців. А якщо вона пуста і вони приїхали, а там немає води, то треба, значить, їхати десь шукати найближчі ще якісь водойми, де можна забрати. А це відповідно збільшує час на гасіння, час наслідування. А якщо втратили цей час, значить отримали в результаті розвиток тої пожежі, яка була там мінімальна, да, поки з'їздили, поки повернулися, то вже пожежа набула якихось інших розмірів. Тому ще раз хочу нагадати нашим громадянам, щоб вони були безпечні, обачливі, обережні і думали не тільки за себе, да, і там бездумно, так я ж кажу, їхав якийсь водій, там недопало кинув вікно, він упав на обочину, сухостой почав горіти, від нього пішла посадка, і ми маємо збитки, тому що вигорають цілі поля, площі, вигорають посадки, зелені насадження, це ущерб для держави, це збитки безпосередньо для екологів наших і таке інше. Говорити іноді так, що навіть не можна туди під'їхати із-за складності в місцевості, або там якісь там балки такі з чагарниками, що туди не пролізеш і не спустишся туди. Тобто, є такі, на жаль, місця, тому, якби я ж казав, кожен думав би своєю головою, що він робить, які наслідки від цього можуть бути, то менше було б, у нас роботи, в наших хлопців. Помічник начальника головного управління ДСНС у Миколаївській області з питань функціонування місцевої пожежної охорони та добровільної пожежної охорони Віталій Люшенко був з нами на зв'язку. Дякуємо пану Віталію за змістовну і корисну розмову. Сподіваємося, що любителі необережного поводження з вогнем замисляться над наслідками своїх дій і будуть більш обачними, адже серпень, кажуть синоптики, також буде спекотним. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Сергій Пошненко. Ще почуємось.